Барбара. Я все розповім. І тому, можливо, ви вважатимете мене божевільною, але я все одно розповім усю правду. Зараз я розкажу все. Сантано, можливо, тебе дратує вся ця ситуація? Тоді я можу спробувати. Я хочу, щоб усі дізналися правду. Це чудово, але спочатку давай вийдемо звідси і все обговоримо. Ваша честь, мої підзахисні погано, і я дуже прошу вас зробити перерву. Я приєднуюсь до цього клопотання. Вона не в змозі відповідати на запитання. Зі мною все гаразд. Ви просто злякались того, що я можу зараз повідомити. Ваша честь, я прошу перерви. Міс Уенрайт, ми зараз на попередньому слуханні. Місіс Кастільо може вирішити самотужки, потрібна їй перерва чи не потрібна. Дякую, ваша честь. Отже, якщо вам потрібна перерва, тоді я вам можу її надати. Якщо ні, тоді продовжуємо засідання. Тоді я краще продовжу. У ніч, коли відбулася аварія, я була в машині не одна. Раніше я казала, що була одна за кермом, але це неправда. Я дуже боялась сказати всю правду, тому що мені було соромно. Місіс Кастільо, дозвольте у вас дещо запитати. Так, звісно. Чи обстежуєтесь ви у лікаря? Що ви маєте на увазі? Я вас не розумію. Які ліки ви щоразу приймаєте? Ніякі. Тільки таблетки від алергії. А які саме? Антигистамінні? Так, звісно, здається. Вони полегшують мої страждання. Можливо, ви не знаєте, але деякі препарати такого роду викликають реакцію уповільнення під впливом алкоголю, навіть найменші дози. Тієї ночі ви теж приймали ці таблетки? Здається, що так. Але я приймаю їх щодня. Вони не шкідливі. Ви запевняєте нас, що в машині ви були не одна, коли наїхали на місіс Кепфол. Хто знаходиться в автівці разом із вами? Кейт Тіманс. Що? Ти чув, що я щойно сказала? Я нічого не розумію. Це попереднє слухання, але це не означає, що ти можеш нести нісенітниці. Це серйозне звинувачення. Я протестую, ваша честь. Я кажу правду. Я не можу це слухати. Це знахабніла та відверта брехня. Містер Тіман, сядьте. Вона закликає мене до свідчень. Класичний випадок. Вона намагається ухилитися від відповідальності. Містер Тіман, будь ласка, сядьте. Я дивуюся вашому терпінню. Ця жінка не сповна розуму. Містер Тіманс, я б хотіла послухати місіс Кастільо. Прошу вас зберігати спокій або залишити приміщення. Добре. Місіс Кастільо, будь ласка, розкажіть нам тільки усю правду. Я кажу вам правду, запевняю вас. Я дуже довго приховувала правду, але більше не в змозі цього робити. Перекажіть нам детально весь перебіг подій з того часу, коли ви сіли в автівку. Кейт наполягав на зустрічі зі мною. Ще пак! Містер Тіманс, він благав мене поїхати із ним. Я відмовлялась, тому що чекала на повернення свого чоловіка із сином. Вони вечеряли у ресторані. Хоча Кейт запевняв мене в тому, що розмова буде недовгою. Тоді я погодилась. На жаль. Отже, ви сіли в автівку і поїхали в бік Мису Інспірейшн? Мені було дуже важко керувати машиною. Я погано почувалася. До того ж був сильний туман. Я була дуже засмученою. Розмова із Кейтом передбачалась не дуже приємною. Чому? Я вважала, що ми із ним уже про все домовились. І тому не хотіла знову все із ним обговорювати. Ці думки заважали мені керувати автівкою. Я повинна була стримувати всі свої емоції. Кейт щоразу нагадував мені про те, щоб я слідкувала за дорогою, а потім він схопився за кермо, тому що ми почали з'їжджати на узбіччя. І тоді я відчула удар та жахнулась. Я нічого не могла роздивитися за туману. Але злякалась вийти із машини. Кейт пішов подивитися на те, що там сталося.
повернувшись, сказав, що колесо потрапило у вибоїну. Він не сказав вам, що ви збили людину? Ні. І не міг цього зробити, містер Тіммонс. Мене взагалі там не було. Перепрошую. Відчуття від удару по-живому не схоже на те, коли колесо потрапляє у вибоїну. Ви розумієте? Це дві різні речі. Невже ви цього не розумієте? Я вважала за краще повірити йому. Я майже нічого не розуміла. Пам'ятаю, що я тоді подумала, що навряд чи хтось у таку погоду може знаходитись у Бабіч-шосе. Я й гадки не мала, що збила людину. Я гадала, що це тварина, тому що боялась думати по-іншому. Я не мала наміру нікому шкодити. Місіс Кастіліо, а чому ви поїхали саме на Мис Інспірейшн? Чому? Ми не хотіли, щоб нас хтось побачив разом. Чому? Що вам потрібно було приховувати? Зачекайте, це якась маячня. Спочатку вона стверджує, що я був разом із нею. Зараз вигадує те, що ми там робили. Врешті-решт ми потім будемо коханцями. Неймовірно, що ти намагаєшся зробити. Я думав, що ми друзі. Ти казав, що ми будемо разом. Що? Казав, що кохаєш мене. Ти що, втратила розум? Досить, припиніть. Нам ні до чого вислуховувати ваші образи. Містер Тіммонс, я зрозуміла вашу позицію. Місіс Кастіліо, займіть своє місце. Отже, ви стверджуєте, що ваші стосунки з містером Тіммонсом виходили за межі звичайної дружби. Це так? Так. Ми були коханцями. Крузе! Сантана! Сантана! Гаразд, вибачте, але я все ж гадаю, що справедливість візьме гору. Містер Тіммонс, наскільки я розумію, що ви все заперечуєте? Зараз я не маю змоги надати докази, але в будь-якому разі потрібно провести медичний огляд підсудної. Дайте мені добу, і я у всьому розберуся. Сподіваюся, що вам вдасться довести свою непричепність. Мені нема чого доводити абсурдність цих ситуацій. Але все ж спробуйте знайти собі захисника, який зможе все заперечити. Ваша честь. Так, я Роза Андрада, матір місіс Кастіліо. Ви дозволите мені поспілкуватися з вами? Моя донька увесь цей час знаходилась у жахливій напрузі. Їй просто необхідно зараз побути зі своїм чоловіком. Їм потрібно між собою з'ясувати стосунки. Можливо, ви зможете відпустити її ненадовго? Добре, ми скоро закінчимо. Місіс Кастіліо, я чекатиму на вас у цій залі о 15:00. Містер Тіммонс, і на вас теж. Будь ласка, повір мені, я навіть не очікувала, що все випливе на поверхню. Твої стосунки з Кейтом вже давно не таємниця. Крузе, я просто себе ненавиджу. Просто у мене вже давно виникла думка про те, що я нікому не потрібна. Так, мені знайоме це відчуття. Крузе, мені все одно б не вдалося обдурити тебе. Послухай мене і спробуй зрозуміти та повірити. Я зробила все, що від мене залежало. Ну, звісно, всі навколо знали правду, окрім мене. Я весь час просив розповісти мені правду. Я припустилася помилки. Я ніколи не пробачу собі за те, що скоїла. Я в цьому не впевнений. Крузе, будь ласка, не залишай мене. Якщо ти покинеш мене, тоді я не знаю, що буде зі мною. Іди но до кімнати. Ходімо, з'ясуй нарешті для себе, що тобі потрібно. Ми сьогодні розважили глядачів. Тобі так не здається? Вибач мене. Я не зможу далі жити, якщо ти покинеш мене. Я дуже в цьому сумніваюсь. Мені вже давно потрібно було тебе покинути. Крузе, не кажи такого. Я й не збираюсь. Говорити повинні ви, леді.
що тут відбувається? Питаю своєї підзахисної. Дякую. Але я вже чула її версію. Мені потрібно було передбачити, що вона в усьому може звинуватити мене. І за того, що ти не в змозі був їй допомогти? Ти що, помста? А що іще? У цьому вчинку я взагалі не бачу сенсу. Сантана нічого цим не виграла. Вона не пробачила мене, тому що я не врятував її відтуду. Дивно. І заради цього вона готова була зруйнувати сім'ю та втратити свого чоловіка? Сантана знає, як вчинить Круз, коли дізнається про коханці. Можливо, вона тільки цього і чекає. Припини. Ти бачив, як вона кинулась його навздоганяти? То і що? Ти бачила, в якому стані вона була? Вона втратила здоровий глузд і не тямила, що чинить. Ти стверджуєш, що вона все вигадала? Припини. Ми інколи зустрічались, розмовляли, обідали разом. Вона мені телефонувала, але я навіть і гадки не мав, що вона робить це тільки заради того, щоб Круз почав ревнувати. А ти, звісно, виявив шляхетність і не скористався цією ситуацією. Ми знайомі зі школи. Якщо виникали якісь проблеми, і вона хотіла обговорити їх, чому б і не вислухати її? І в підсумку всім було добре. Які, що виникли нещодавно? Що не так, я тебе не розумію. Я раджу тобі вигадати правдивішу історію, перш ніж говорити з суддею. Я можу повернути все таким чином, що невинні перетворяться на щурів потопаючого корабля. Добре, Сантано. Я не знаю, чому я так вчинила. Я думаю, що цим ти зробила гірше не тільки собі. Крузе, твоє тіло говорить за твоє серце. Ми зараз говоримо про тебе, а не про мене. Я просто зараз намагаюсь тобі пояснити, чому я втратила контроль. Тому що я не хотіла втрачати тебе. Тому ти була із Кейтом Тімонзом? Так, я знаю, як ти ставишся до нього. Я просто не хотіла тебе розлютити. Бо я знала, що ти одразу мене покинеш. Але я бачу, що тобі байдуже. Ти хвора, ти знаєш про це? Послухай, я знаю, як це виглядає. Але, можливо, одного дня ти все ж таки почнеш знову мені довіряти. Довіряти знову? Ти увесь час, дивлячись мені в обличчя, щоразу брехала. Крузе, Кейт сказав, що це єдине, що може мені допомогти. Я хотіла, щоб він допоміг, але він бав тільки про себе. І переконав мене вірити йому. А коли правда вилізла на поверхню, тоді він порадив мені сказати, що в машині, окрім мене, нікого не було. Нібито це була цілковита правда. Замовкни. Мені все це набридло. Крузе, будь ласка, я хочу, щоб ти знав, я завжди кохала тебе, можливо, навіть занадто. Я дійсно завжди кохала тебе. Я хочу, щоб ми поїхали зараз додому, а потім повернулися до суду. Дякую. Ти задоволений? Ти говорив, що зробиш все можливе для мого порятунку. Але потім ти вирішив мене зрадити. Я ненавиджу тебе! Ненавиджу! Сантано, припини! Ненавиджу тебе! Сантано! Сантано! Ненавиджу! Заберіть її від мене! Роза, уведи її звідси! Я думаю, що тобі потрібно відвести її до лікаря, Кастільо. Вибач мене, але я ненавиджу, коли вона у такому стані. У якому? Невже ти їй повірив? Ти ж самотужки проводив розслідування. У тебе є свідок, який бачив. За кермом вона була сама. Свідки її іноді помиляються. Звісно, але мені здається, що ти марно тішиш себе надією. Ти повинен підтримувати свою дружину. Але й не забувати про те, що ти поліцейський. Я про це й не забуваю. Кейте, можна тебе на хвилинку? Можливо, ти заберешся звідси? Мені потрібно з тобою поговорити. Ти зіпсувала мені всю справу. Мадам Депош наших днів. Ти бачила, до якого стану ти її довела?
А ти був готовим задушити її? І з таким другом, як ти, ворогів не треба? Ну добре. Я знаю, що ти дуже заклопотаний, тому обіцяю, що я тебе довго не триматиму. Останнім часом у мене з'явилась звичка дивитись на океан. Я хотіла б запливти настільки далеко, а коли сили покинули б мене, тоді просто підкорилася б долі і тихо опустилася на дно океану. Припини, Сантано. Я обмірковувала про самогубство. Але кохання до тебе перемогло смерть. Ти кажеш, що кохаєш мене, тоді я не розумію, чому ти так чиниш. Я навіть... я не знаю. Я, мабуть, не така сильна, як ти. Мені потрібно щось більше для підтримки. Мені потрібне справжнє кохання. Я хочу, щоб про мене турбувались. Опікувались мною. Можливо, я хотіла, щоб все так сталося, бо хотіла покарати себе, відмовляючи тобі. Я не хочу про це говорити. Те, що сталося тоді з Іден, не твоя провина. Якщо не брати до уваги те, що сталося з моєю машиною, ти все ще задаєшся питанням, чи зробила я це навмисно, чи не так? Визнай, що ти так думаєш. Ти хочеш сказати, що я не правий? Ти насправді гадаєш, що я навмисно могла б збити Іден? Я зараз не роблю жодних припущень. Крузе, ми говоримо зараз про вбивство. Я не знала, що Іден буде там. Звідки я могла про це знати? Я навіть не знала, що Іден буде шукати там Кейта. Я пригадую, ти казала, що в автівці ти була одна. Я казала вже, що нічого не бачила, тому що був сильний туман. Я так і не зрозумів, Кейт був із тобою? Ти думаєш, що я кажу неправду? Подивись назад і згадай, скільки ти всього казала. Як ти гадаєш, що я повинен про тебе думати? Крузе, ти знаєш мене з дитинства. І ти гадаєш, що я могла настільки змінитись? Невже? Якщо б я змінилась, я б намагалась зараз розповісти тобі всю правду? Вас вітає Джина Кеппо. Сьогодні я хочу розповісти про печиво місіс Кеппо. Коли я розпочала його випуск, я взяла за правило використовувати для його виготовлення тільки найкращі продукти. І тому для мене було жахливою неприємністю дізнатися про отруйний випадок серед споживачів мого чудового печива. Це, звісно, поодинокий випадок, тому я негайно вжила заходи для того, щоб у майбутньому такий випадок не повторився. Ці продукти, які використовуються для приготування печива, будуть ретельно перевірятися перед застосуванням. Друга перевірка буде проводитися перед упакуванням продукту. Так що залиште свої сумніви, і тому ви сміливо можете їсти печиво місіс Кеппо. Ви можете довіряти якісним виробам місіс Кеппо, так само, як і ті, яка їх вигадала для вас. Привіт! Заходь! Де Сантана? Вона відпочиває. Ти говорили з нею? Звісно, що говорив. Крузе, скажи мені, ти віриш у те, що Тімонс був із нею? Хотілося б вірити. У тебе є сумніви? Ти ж сама бачила. Вона то кричить, то плаче. Я навіть і гадки не маю, що там сталося. До того ж, вона брехала мені скільки. Я знаю, що тобі зараз важко, вибач мене. А ти як гадаєш, Кейт був там? І гадки теж не маю. Я так само. Можливо, він і не винен. Він занадто впевнений у собі. Хоча, як і завжди. Дуже цікаво, яке алібі він нам запропонує. Можна? Проходь. О, Крузе.
Я знаю про те, що сталося. Я дуже хвилююсь, мені здається, що вона не хотіла, щоб усе так сталося. Я не знаю. Я намагався бути зразковим, але не вийшло. Крузе, не звинувачуй себе. Я не думаю, що тобі варто себе звинувачувати. Я буду завжди поруч. Це гарна ідея, дякую тобі. Я хочу, щоб ти знав, якщо Сантану заарештують, це ще не вирішено. Я просто кажу, якщо так станеться, тоді Брендан може залишитися зі мною. Звісно, що ти і так це розумієш. Це таки це його другий дім. Ніхто не знає, що буде, якщо вона програє суд. Але не хвилюйся. Я його вважаю своїм сином, і так буде завжди. Я буду про нього піклуватись. Я тебе люблю. Я допомагатиму тобі за ним доглядати. Я дивлюся, що ви вже все спланували наперед. Я засуджена своєю власною сім'єю двічі. Мій чоловік та моя мати вважають мене мачухою, яка намагається знайти інший будинок своєму синові. Ні, Люба, я ненавиджу вас. Ви домовились у мене за спиною. Якщо ви заберете його в мене, тоді я буду за нього боротися і в жодному разі не зупинюся. Сантано, дозволь мені. Пробуй попкорн. Він цілком їстівний. Я не їм попкорн, Люба. Тобі пощастило, що я взагалі прийшов. Це тобі пощастило, Любий. Покажи мені квиток. Навіщо? Дай його мені. Я хочу на нього подивитись. Це незвичайний квиток. Ти зрозумієш це пізніше. Розумієш? Це шлях до свободи. Ти врятував свою кар'єру, вирішивши прийти сюди. Подякуй за це мені. Поясни. Тобі, по-моєму, терміново потрібно довести, що Сантана хвора. Ти жартуєш? Доказів купа. Невже присяжні повірять жінці, яка втратила розум, а не мені, людині, із моїм становищем? Ти був у машині разом із Сантаною, Кейт. А якщо правда вилізе на поверхню, я знаходився далеко від цієї машини. Ну, у такому випадку тобі нічого хвилюватися щодо свідчень Сантани. Тоді і моя допомога тобі ні до чого. А тобі відомо, як прибрати Сантану із дороги? Кейт, ти без мене впораєшся, я думаю. Я готовий вислухати тебе. Ми обидва знаємо, що Сантана приймає наркотики. Так, я знаю це. Тому суддя дала тобі чудову можливість звернути увагу на таблетки Сантани. Ти міг би сказати, що Сантана наркоманка. Після цього їй ніхто не повірить. Але ж Сантана й гадки не має, що це за таблетки. Вони знімають алергічні прояви. То і що? Вона зрозуміє, що хтось підмінив її таблетки. І одразу вкаже на тебе. Їй ніхто не повірить. Ось це не можна стверджувати однозначно. До речі, тобі відомо, що ти скоїла тяжкий кримінальний злочин, привчивши її до наркотиків. Почекай, я просто хотіла тобі допомогти, ось і все. Та невже, як саме? Тобі потрібне алібі, чи не так? Я змогла б його тобі дати. Сантано, ти приїхала із Крузом? Де він? Не знаю, я їхала на таксі. Давай я тобі допоможу. Залиш мене у спокої, я і без тебе впораюсь. Привіт, Поле. Ти бачив мою дружину? Вона щойно зайшла до зали суду. Тобі краще триматись подалі звідси. Це наказ інспектора? Їй і без того нелегко, а ти завжди маячиш за її спиною. Я повинна тебе засмутити. Без мене їй не обійтися. Я не жартую. Якщо ти зайдеш до зали суду, я тебе заарештую. Їй прийдеться повідомити судді Вайлі. Це вона запросила мене.
Так, так. Мабуть, ми з тобою рано прийшли. Тільки не тікай від мене. Кажи, навіщо це тобі потрібно? Якщо ти не віриш мені, тоді сам у неї запитай. Навіщо ти її знадобилась? Для того, щоб виконати громадянський обов'язок. Здається, що я ще не закінчив із тобою говорити. Перепрошую, інспектора Кастільо. Так, вам телефонує Іден Кепфел. Слухаю. Що сталося? Де ти зараз? Ми ж домовились, що ти не вийдеш, поки тобі не дозволять. Вона на неї чекає відверта розмова із суддею. Не потрібно, Іден. Найрозумніше, що ти можеш зробити, це повернутися до себе. Іден, благаю тебе. Ти назвав мене божевільною, і після цього я повинна надавати тобі якісь пояснення? Я гадав, що ми розуміємо один одного. У нас був план. Твій план виявився непридатним. Це було б добре, якщо б ти трималася краще. Ну, звісно, на слуханні було б те ж саме. А потім ти сказав би мені, вибач, Сантано, так уж сталося, тобі навіть і на думку не спало, щоб узяти всю провину на себе. Ти б не опинилась у в'язниці. Я здавав тобі гарантії. Так само ти гарантував, що все залишиться лише цим слуханням. Так, але що вже про це казати? Ти ж знаєш, що я міг би тобі допомогти. Мені дуже цікаво, чим ти зміг би мені допомогти? Вибрати найкращу камеру? Звісно, що ні. Я був повністю на твоєму боці. А можливо, ти всім скажеш правду? Розкажи судді, за чого сталася аварія. Скажи, що ми обидва винні. Ти знаєш, чим це для мене може закінчитися. Я втрачу роботу. Ти пропонуєш мені зруйнувати свою кар'єру? Ні, я пропоную тобі хоча б один раз у своєму житті бути чесним. Не ти будеш мене судити. Я пропонував тобі спосіб, який би врятував тебе від ув'язнення. Ти знехтувала ним. Ти навіть не засмутився. Тобі все одно. Тепер так. Я зробив усе, що від мене залежало. А ти ні. Ось і май те, що маєш. Кейт, забери свої руки від моєї дружини. Я казав їй про те, що співчуваю, що так сталося. Я вже нічого не зможу виправити. Добре, містер Тіманс, сподіваюся, що ви зможете заперечити свідчення місіс Костіліо. Сідайте. Ну добре. Обидві її заяви були помилковими. Я готовий їх спростувати. Перша стосується наших із нею відносин. Ми не були коханцями. Я не заперечую, що був закоханий у місіс Кастіліо. Але це було дуже давно, ще у школі. Вона була дуже красивою, всі це зазначали. Але шкільне життя вже позаду. Ми стали дорослими, вона тепер заміжня. Я людина, яка часто закохується, але я дуже дорожу своєю кар'єрою. Тому ми залишились тільки друзями. Інколи зустрічались, спілкувались, але не більше. Звідси витікає друга неправда. В ту ніч мене не було в її машині. Їй це здалося. А де ж ви були, містер Тіманс? Чи можете ви повідомити нам, де і з ким ви провели цю ніч? Звісно, що зможу. Автори сценарію Бріджит Добсон, Джером Добсон. Виконавчі продюсери Стівен Кент, Джил Фарен Фелпс, Леонард Фрідлендер. Серіал «Санта-Барбара» перекладено та озвучено українською мовою у 2017 році спеціально для інтернет-мережі.
Закадровий тиск читав Володимир.